Україна може отримати більше зброї. Британія, Чехія, країни Балтії готові. Нова хвиля коронавірусу накриває Україну. Кількість нових заражень різко зросла. Плюс 23 тисячі гривень до пенсії. Кому пощастить найближчим часом, розкажемо у випуску. Стисло про головні події дня розкажемо в новинах на Інтері у студії Олексій Фадієв. Вітаю! Насамперед, сьогодні 7-ма річниця героїчної оборони Донецького аеропорту. У новітній історії України захист литовища став символом відваги, доблесті та професіоналізму українських воїнів. 20 січня 15-го року після кровопролитних боїв загарбники підірвали колони, які тримали перекриття будівлі терміналу. Загинув тоді 51 військовослужбовець. Наступного дня сили АТО почали виводити підрозділи з аеропорту. Загалом за 242 доби захисту литовища полягли 100 армійців. Сьогодні і завтра в Україні вшановують героїв ДАБ. І спеціально до цієї дати мій колега Василь Бугайчик підготував матеріал, у якому зібрав спогади про героїчну оборону литовища. Бої за литовище розпочалися 26 травня 2014-го. Цього дня ворожі підрозділи захопили частину будівель аеропорту. Пізніше українські армійці вигнали загарбників і закріпилися біля литовища. Штурмувати стратегічний об'єкт вороги почали у вересні 14-го. Ці унікальні кадри оборони зафільмувала наша знімальна група. Кореспондент Руслан Сміщук та оператор Сергій Дубінін. Усі спроби розбити українську фортецю зазнали краху. Великі втрати ворога поранені з нашого боку. На той момент аеропорт Донецька був символом незламності українського війська. Давай. Ні, на базу. Одихнем, помиємося і назад сюди. Бережись сюди. Украй запеклі бої почалися після Нового року. 18 січня 2015-го ворог поступово підриває бетонні опори і за два дні повністю знищує термінал. Через це гинуть 58 наших захисників. І лише після цього кіборги, яким пощастило вижити, залишають об'єкт. Донецький аеропорт перетворюється на руїни. Усі, хто цього дня, 20 січня, загинув, сьогодні вшановували в столиці. Біля будівлі Міністерства оборони президент України та найвище військове керівництво держави поклали квіти до підніжжя пам'ятного дзвону. Військові назвали імена 51 загиблого побратима. Ушанувати пам'ять щорічно приходять і родичі загиблих. Ніна Брановицька, мати героя України Ігоря Брановицького. Воїн не полишав Донецький аеропорт до останніх днів. Коли загарбники підірвали термінал, він залишився з пораненими побратимами всередині. Після цього потрапив у полон. А ти откуда? Молчаливий. Ти який? Борзий. Ігор Брановицький зберіг життя своїх побратимів, адже в полоні тортурами в нього вибивали інформацію, хто ж був завзятим кулеметником. Хто пулеметчик? 200-й. За це, як стверджують очевидці, кати кілька годин жорстоко били українського воїна. А потім героя двома пострілами в голову застрелив росіянин Арсеній Павлов на прізвисько Моторолла. Мати Ігоря сьогодні просить не тільки вшанувати пам'ять, а й підписати закон про воєнних злочинців 2689. Без нього, каже жінка, цинічна жорстокість, яку застосували проти її сина, досі залишається непокараною. Я дуже хочу, щоб не тільки я, це не тільки моє питання, розумієте? Це питання тих людей, які сидять зараз за стінках в цьому, в ОРДЛО. Також, що їх катують, їх мучать, їх гвалтують, і люди не мають захисту. Парламент лише на 8-му році війни ухвалив цей закон. Він дозволить розслідувати воєнні злочини та злочини проти людяності. Крім того, переслідувати воєнних злочинців за нормами міжнародного права. Утім, документ досі лежить на столі, на Банковій, без підпису президента. Ми ростили синів. Розумієте, ми не ростили героїв, ми ростили собі синів. І я думаю, що в мене гарний син. Василь Багайчик, Василь Дєдов. Подробиці телеканал Інтер.
І йдемо далі. Нинішні захисники України останніми днями мали відносний перепочинок, адже на фронті 3 доби поспіль трималася тиша. Щоправда, сьогодні ворог уже 4 рази порушив режим припинення вогню. 2 із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Втрат серед наших армійців немає. Докладніше з передової свідок і герой ДАП Руслан Смещук. Передові позиції поблизу селища Золоте, а насправді агломерації шахтарських селищ на лінії зіткнення. Це Луганщина. На посту цей 19-річний хлопчина. На фронті він нещодавно, але вже звик до місцевих суворих реалій. Ну, ожидання було те, що більше буде обстрілів, скляніни, як-то приїхав, більш-менш тихо. Перше час страшно було, а потім вже привик. Вигоря воював батько, і хлопець розповідає, що спочатку його рішення в родині не схвалили. Проте хлопець обрав армію ще в школі і був непохитним. Мама проти була, ну потім смирилася. Батя, ну, сказав, це мой вибір. Наразі тут Тихов, який розповідає, що супротивник змінює свої загони, тож не хоче дратувати українських армійців. Зараз їх ротація. І вони хочуть спокійно уйти, вони по нас не стріляють, нас не це, ну, а коли поміняється, то вже хто його знає. Тож, доки вороги не стріляють, треба користуватися мирною миттю. Нам, щоб було удобно ходити, тому що коли було, то зараз ти їдеш, поскользнувся, все, травма, може бути навіть хребта. А травма хребта – це вже мінус бойова одиниця. А ще можна просто насолодитися спокоєм, адже таке тут трапляється рідко. Чи навіть приділити увагу місцевим чотирилапим – головній відраді на передовій. За даними штабу операції Об'єднаних сил, останні 2 доби минули взагалі без ворожих обстрілів. Такого на фронті не було вже давно. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». 4 транспортні літаки, якими до України цього тижня привезли військову допомогу від Британії, ще не все. Лондон може збільшити військову допомогу Києву, так заявив міністр оборони країни Бен Волес. В українському оборонному відомстві подякували і наголосили, що скористаються британською зброєю лише для захисту України. Це зміцнюватиме наші війська, це посилить наші оборонні спроможності. І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою. Для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення. Постачати до України зброю та боєприпаси готова Чехія. Міністр оборони країни Яна Чернухова заявила, що на тлі скупчення російських військ уздовж українських кордонів Чеська Республіка на боці Києва і зробить усе можливе, щоб допомогти. Водночас міністр зазначила, постачання зброї чи боєприпасів до України мають бути узгоджені з іншими країнами. Зокрема, тими, які входять до складу Вишеградської четвірки, а це Німеччина, Австрія та країни Балтії. І, власне, Сполучені Штати дозволили Литві, Латвії та Естонії передати зброю Україні. Про це повідомили кілька ЗМІ з посиланням на власні джерела в Державному департаменті США. Йдеться про озброєння американського виробництва, яке раніше отримали країни Балтії як союзники по НАТО, і для передання якого третій стороні потрібно схвалення Вашингтона. За даними Reuters, серед іншого, Естонія тепер має змогу передати Україні протитанкові системи «Джавелін», а Литва – зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Путін може знову вторгнутися в Україну, але не хоче повномасштабної війни. Президент США Джо Байден під час прес-конференції до першої річниці своєї інавгурації заявив, що, на його думку, очільник Кремля має щось зробити, бо досі не може змиритися з розпадом Радянського Союзу. У такий спосіб, зазначив Байден, Путін намагається знайти своє місце у цьому світі між Китаєм та Заходом. Я вважаю, що Путін не хоче повномасштабної війни. Це по-перше. По-друге, чи вважаю я, що Путін хоче перевірити реакцію Заходу, США і НАТО на можливу агресію? Так, думаю, він перевірятиме нашу готовність. Але я знаю, що він заплатить велику і серйозну ціну, якщо він не змінить своїх намірів уже тепер. І я думаю, він усе життя шкодуватиме про таке рішення.
Вашингтон ухвалив пакет дуже болісних санкцій проти Росії, які здатні завдати руйнівного економічного удару російським багатіям. Про це сьогодні повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ну, а також додав, що напередодні державний секретар США Ентоні Блінкен особисто запевнив у готовності його країни застосувати ці та інші важелі для стримування Росії. США готові і надалі зміцнювати обороноздатність України. Йдеться не лише про оборонний пакет у 60 мільйонів доларів, який ми вже отримали в грудні. Сьогодні я також можу підтвердити, що адміністрація Байдена нещодавно схвалила виділення 200 мільйонів доларів додаткової безпекової допомоги Україні. Це збільшує загальний обсяг допомоги США на зміцнення безпеки та оборони нашої держави до 650 мільйонів доларів за 2021 рік. Ну, власне, після візиту до Києва напередодні Ентоні Блінкен сьогодні вже прибув до Берліна, де провів перемовини з представниками Німеччини, Франції та Великої Британії. Сторони обговорили російсько-німецький газогін «Північний потік-2». Під час розмови Блінкен зауважив, що поки газ ще не тече по трубі, трубопровід є важелем впливу для Німеччини, США та союзників, однак не для Росії. Ну, а центральною темою стала ескалація, яку спровокувала РФ поблизу українських кордонів і загроз за нового наступу. Під час прес-конференції за підсумками зустрічі Блінкен укотре попередив Москву про важкі наслідки в разі нападу на Україну. У нас чітка позиція. В разі, якщо російські військові сили перетнуть український кордон і вдадуться до нових актів агресії проти України, відповідь Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів буде швидкою та жорсткою. Спільну позицію щодо російської агресії скоординували Сполучені Штати, НАТО, ЄС та ОБСЄ. Вони провели чотиристоронню телефонну конференцію, на якій обговорили шляхи реагування на виклики європейської безпеки через розгортання військ РФ навколо України. Сторони домовилися дотримуватися фундаментальних основ європейської безпеки, а також підтвердили намір продовжувати інтенсивні консультації задля вирішення ситуації шляхом дипломатичних зусиль та формування, цитую, «сильного, чіткого та єдиного фронту». Нова телефонна розмова президента США Джо Байдена з Путіним можлива. Про це заявили у Кремлі. Там зазначили, вона може відбутися після отримання письмової відповіді на пропозиції РФ щодо гарантій безпеки. Водночас додали, глави держав самостійно вирішують, коли їм варто контактувати. А от адміністрації Байдена на цю заяву наразі ніяк не відреагували. Володимир Зеленський прибув до Польщі з дводенним візитом. Президент України одразу вирушив на зустрічі з польським колегою Анджеєм Дудою до його резиденції Вісла. Там зараз тривають перемовини віч-навіч. Раніше повідомлялося, що президенти обговорять безпекову ситуацію в регіоні та загрозу нового вторгнення з боку РФ на територію України. Парламент Молдови на позачерговому засіданні сьогодні запровадив Україні надзвичайний стан у наслідок газової кризи. Державна компанія «Молдова-Газ» не змогла домовитися з російським «Газпромом» щодо відтермінування оплати за блакитне паливо до кінця січня. За контрактом щомісячний аванс мають внести до 20-го числа. Молдові наразі бракує 25 мільйонів доларів. «Газпром» пригрозив перекрити кран уже завтра. Офіційний Кишинів запевнив громадян, що навіть за найгіршого сценарію країну без світла не залишить. «Газпром» припинив постачання природного газу до Польщі через Україну. Від співпраці з РФ відмовилася польська сторона. Цього року Варшава не продовжила контракти з Москвою. Останній газ західному сусіду українська транспортна система прокачала 18 січня, ну, а вже минулої доби транзит не змінювався. Також з 11 січня «Газпром» зупинив постачання газу в бік Варшави через російський півострів Ямал. За даними українського оператора, до Польщі через Україну за останній рік транспортували приблизно 4 мільярди кубометрів блакитного палива. Про новини економіки розкаже Оксана Тупальська.
Скасувати ручне регулювання цін на продовольчі товари закликали Кабмін представники вітчизняного бізнесу, бо відповідна урядова постанова не передбачає перехідного періоду, під час якого постачальники зможуть підготуватися до змін. Тому, щоб не продавати за безцінь, будуть вимушені забрати із прилавків частину продукції. Уряд заборонив на період карантину підвищувати ціни більше як на 10% на 30 видів продуктів. Серед них – харчі зі споживчого кошика, як хліб, молоко, м'ясо, олія та гречка. Перевіряти споживчі ціни доручили Держстату. Його експерти щодня проводитимуть моніторинг та звітуватимуть Міністерству економіки. На експорті товарів за кордон за минулий рік Україна заробила на понад 5 мільярдів доларів менше, аніж імпортери, які ввозили свою продукцію. Найбільше впродовж 2021 року держава отримала палив та нафтопродуктів. Вони становлять понад 20% імпорту. На третій позиції – автомобілі. Їх придбали на понад 4 мільярди доларів. Водночас найбільша частка продажів за кордон припадає на чорні метали та зернові. Українським суддям вдруге за рік підвищили пенсії в середньому на 23 тисячі гривень. Відтепер довічне грошове утримання судді місцевого, апеляційного чи Верховного суду становить у середньому 90 800 гривень на місяць. Про це повідомляється у щорічному звіті Пенсійного фонду. Нині в Україні понад 3,5 тисяч суддів-пенсіонерів. А от пересічні українці на пенсії отримали на рік 406 гривень надбавки. І тепер мають 3944 гривні. Цього року цукор на вітчизняних прилавках, за прогнозами аналітиків, подорожчає щонайменше ще на 20%. Ціни на солодкий пісок в Україні тягнуть вгору ціни світові. Вони невпинно зростають від серпня минулого року. На міжнародних торгах наприкінці 2021 року продукцію продавали на 37% дорожче, ніж торік у січні. Водночас українські цукровари повідомляють, власне виробництво може повністю забезпечити потреби українців. А це понад 1 мільйон тонн на рік. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. Нова хвиля мінувань навчальних закладів. Аноніми надсилали листи на електронну пошту різних силових відомств одразу у 3 містах. Надіслали, вибачайте. Повідомили вони про начебто закладені вибухівки в усіх школах Рівного, Вінниці та Харкова. Правоохоронцям довелося евакуювати учнів та вчителів, перевірити приміщення. А у Дніпрі псевдомінер пішов далі. Він зажадав 6 мільйонів гривень, або він підірве усі школи міста. Мовляв, у кожній закладено по 25 кіло тротилу. Поліція оперативно перевірила цю інформацію просто під час уроків. Нічого не знайшли, дітей не евакуювали. Уроки продовжилися. І нагадаю, це вже другий тиждень як псевдопідривники щодня розсилають анонімні листи про мінування шкіл у різних містах. Через це на дистанційку пішли школярі у Черкасах, Кривому Розі та частково у Миколаєві. І регулярно мінують інші об'єкти, так, наприклад, київське метро. В Україні новий спалах коронавірусу. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко і навів статистику. Так, за добу зафіксовано 18,5 тисяч випадків ковід. Померла 131 людина. Одужали майже 4,5 тисячі пацієнтів. Найбільше інфікувань на Івано-Франківщині. Негативна динаміка спостерігається також у Чернівецькій, Львівській і Тернопільській областях, додав Ляшко. Уперше в Європі зробить вакцинацію проти ковіду обов'язковою Австрія. Відповідне рішення у парламенті країни повинні ухвалити вже найближчим часом. Дорослі віком від 18 років матимуть зробити щеплення до початку лютого, інакше їх оштрафують. Винятки стосуватимуться лише вагітних, а також тих, хто не може вакцинуватися з медичних причин. До речі, нині 75% населення Австрії повністю імунізоване. Попри це, новий закон викликає суперечки, і через це тисячі австрійців регулярно виходять на акції протесту. А от у Чехії обов'язкову вакцинацію навпаки скасували. Новий уряд відхилив указ попереднього, згідно з яким літні люди та представники окремих професій, зокрема медики, поліцейські, надзвичайники, мали обов'язково зробити щеплення. Попри скасування обов'язкової вакцинації, чинний прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала наголосив, усе одно вважає щеплення найкращим інструментом у боротьбі з коронавірусом. І додав, 90% людей, які потрапили під обов'язкову імунізацію,
операцію вже і так вакцинувалися. Більше жодних масок та ковідних сертифікатів. Навіть самоізоляція для інфікованих не буде обов'язковою. Британія повертається до звичного життя. Тамтешній уряд скасував більшість карантинних обмежень, бо країна вже пройшла пік епідемії омікрону. Чому влада поспішає послабити правила і чому це насторожує науковців, дізнаємося далі. Свобода вже не за горами. За тиждень в Англії мало що нагадуватиме про пандемію коронавірусу. Стануть непотрібними захисні маски та ковідні сертифікати, а людей більше не змушуватимуть працювати з дому. Навпаки, влада заохочує повертатися до звичного життя та роботи в офісі. Сьогодні починається наступний розділ у боротьбі Британії з коронавірусом. Це момент, яким усі ми можемо пишатися. Це кульмінація блискучої роботи, яка допомогла нам протистояти хвилі омікрону. Це нагадування, чого ми можемо досягти спільними зусиллями. А в прогнозах ще більше послаблень. Уже з березня інфікованих коронавірусом не зобов'язуватимуть самоізолюватися. Англія готується співіснувати з ковідом так само, як співіснує з грипом. Для багатьох науковців така поступливість влади стала зовсім несподіваною, а чимало лікарів узагалі обурилося послабленням. Чому це раптом ми такі самовпевнені, коли рівень інфікувань утричі вищі, ніж кілька місяців тому. Я вважаю, що нас присипляють цим оманливим відчуттям безпеки. Проте це ще досі складний період. Зима, коли циркулює багато інших інфекцій. Хай що б там не говорили, система охорони здоров'я досі під великим тиском. Насправді щедрість уряду та прем'єр-міністра, зокрема, пояснюється дуже просто. Борис Джонсон стрімко втрачає рейтинг. На нього тиснуть через звинувачення в численних вечірках у резиденції під час локдаунів. Тому найпростіший шлях – повернути народну любов, подарувати довгоочікувану свободу. Інакше кажучи, перекласти відповідальність безпосередньо на людей. Ми довіряємо рішенням британського народу і більше не вважатимемо злочинцями тих, хто вирішив не носити масок. Але ми всі повинні залишатися обережними в останні тижні зими, коли в Англії ще понад 16 тисяч людей у лікарнях. Пандемія ще не закінчилася, тож не піддавайтеся омані. Омікрон не є легкою хворобою, особливо, якщо ви не вакциновані. На боці прем'єра той факт, що Британія – одна із найзахищеніших країн, якщо додати імунітет, здобутий завдяки вакцинам та попереднім випадкам хвороби. А отже, навіть у разі повторного інфікування перебіг недуги буде легшим. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Перші авіарейси з гуманітарною допомогою прибули до острівної держави Тонга, що постраждала від вибуху підводного вулкану в суботу. Допомогу доправили з Нової Зеландії. Острів'янам привезли питну воду, продукти, предмети гігієни, генератори, намети та засоби зв'язку. Затримка з допомогою була пов'язана з хмарами вулканічного попелу над островами та руйнуваннями від цунамі. Командувач Збройних сил Нової Зеландії подякував працівникам аеропорту Тонга, які власноруч просто за допомогою лопат та візків очистили злітну смугу від товстого шару попелу. Вилив нафти у Перу може призвести до екологічної катастрофи. Про це заявили в уряді країни. Там зазначили, що 6 тисяч барелів нафти, які потрапили в довкілля, уже неабияк нашкодили флорі та фауні регіону. Інцидент охрестили найгіршою екологічною катастрофою за останній час. В уряді закликали іспанську компанію, якій належить танкер, відшкодувати збитки. Нагадаю, вилив нафти в Перу стався минулого тижня під час розвантаження. Танкер через потужні хвилі унаслідок підводного виверження вулкана та цунамі на Тонзі. Робота зі штучним інтелектом, який зможе затримувати порушників, розробили в Японії. Робот Кокобо стежитиме за дотриманням правопорядку у громадських місцях. Якщо він помічатиме підозрілих осіб, він зможе видавати звукові або візуальні попередження. Також машина здатна випускати дим, щоб не дозволити порушникам втекти. Окрім того, Кокобо має доступ до записів камер відеоспостереження, інформації про ліфти та електричні замки. І на такому повідомленні про Кокобо у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він вийде о 20-й з остаточними підсумками дня. Ну, я прощаюся до завтра. На все добре.